Бюджетний комітет вперше почав таку традицію виїзних засідань. У нас вже сьогодні 26-те виїзне засідання. Такого не було ніколи в парламенті. І в мене, і в моїх колег є можливість порівняти команди на місцях, команди, які ефективно чи неефективно відпрацьовують з державним бюджетом, ефективно чи неефективно працюють з бюджетною децентралізацією, тими грошами, які зараз наповнили місцеві громади. І можу чітко сказати, Тернопільська область в лідерах в ефективності, в співпраці з народними депутатами, з громадами, з ОТГ. І я скажу, ну, по сьогоднішньому засіданню скажу, що це, мабуть, в лідерах по підготовці, по виїзному засіданню, по відпрацюванню питань, по конкретики та по ефективності в використанні механізмів співпраці з парламентом, з урядом, з київськими всіми центральними органами влади. І я впевнений, що ті питання, які ми сьогодні відпрацювали, ми на наступному засіданні обов'язково вам зможемо вже і доповісти, як ми їх вирішили.